Друзі, ще раз покажу його, нарешті. Дуже багато людей просило, хотіли такого 200-го кентавра. Я розумію, зараз почнеться в коментарях руганина, бо, знаєте, 5 років назад робили фортешки 161-ші з мотобочною коробкою. То таке гівно було, воно ламалося, жопа просто як. Я не кажу, що тут все супернадійне, тут теж вони всі ніжні, треба їх обслуговувати, холіти, лілеїти. Ну, глобально сипатись в перший місяць нічого не буде. Якщо ви, як то кажуть, з руками, якщо ви дружите з технікою, розбираєте, будете глядіти, він буде у вас працювати. Його перевага в чому? Що, дивіться, тут 11.05 мотор, не 11.00, як раніше писали, 11.00 на моторі, і писали там 22 сили, 20 сил. От, тут реальних 18 номінальних, 20 максимальних є сил. Плюс широка резина. Широка резина вам дозволить більш площа зацеплення з ґрунтом. Буде краще тягнути. І передня вже ширше. Кидаєте ще сюди утяжелітель, грузи якісь, бліни. Раз, два. Все. Супер. Супер. В комплекті фреза, в комплекті пул. Вихлопна труба хромірована. Вот. 6х2 коробка. Ось так виглядає робоче місце. До речі, я зараз сідати не буду, бо все мокре, але, до речі, плюс-мінус в ньому адекватно, зручно сидіти. Місце є. Я з моїм зростом коленками в руль не опираюсь. От. В наявності є такі ще кентаври на 18, ой, пробачте, на 15 кінських сил, такі от точно самі. От, но цей саме більше люблять, тому що, знаєте, 18-кою, 15-кою там його трошки не вистачає. Коли ви хочете там щось пограти однокорпусним пушком, не беріть ті гавняні плуги двокорпусні, які по ньому йдуть в комплекті, завжди магазини про це пропонують. Беріть однокорпусний з регулюванням і зможете їм пограти, фрезерувати, коса і всі інші роботи, прицеп потягнути, без питань зможе. От. Такий тракторець. І його перевага – це ціна. З усім добром до нього, вроді було 3 тисячі, наскільки я пам'ятаю, але може вже дешевше стало ціна. Бо там трошки було здешевлення ще. І зараз же на них дають 2 роки офіційної гарантії від ДТЗ. Щось з вас відвалиться, вам все зробить. Тому, друзі, такий тракторець. Поставте, будь ласка, лайк. Бачите, працюємо в дощ. От, щоб вам показати, можна сказати, новинка. А, ще ж круто, тут блокіровка по осі йде. Не диференціал. Воно не так ламається. Можна повертати сміло з блокіровкою включеною. Якщо там щось завтикаєте, нічого не зламається. От, то супер, то супер. І по осі вже товщі, ніж в 15-ки. Більш потужні. От такий тракторець, друзі. Підписуйтесь на канал, як завжди, слава Україні, бережіть себе і для замовлення по номеру телефону внизу.